помитися, попаритися і застуду пролікувати. Волиняни передають на передову для бійців мобільні лазні. Їх можна транспортувати та встановлювати на будь-якій ділянці фронту. Бо комплекси на колесах. Діжки, кажуть волонтери, швидко розігріваються і прості у використанні. Більше про ці технології далі у сюжеті. Робітники готуються складати чергову партію лазень діжок. Нарізають дошки потрібних розмірів. Початковий етап. Ну і так далі, далі складається вже в цілому корпус, основа і далі внутрішня робота. Олександр 2 роки збирає лазні, знає увесь процес. Нині готує перегородки до внутрішньої частини. Відмальовуємо. Наш радіус вже готовий. Перестінок всередину з вагонки, всередину бані. Це в нас зовнішній круг вже зібраний, відповідно потрібно зібрати внутрішній. Четверо робітників одну таку парну виготовляють десь тиждень. Коли лазня зібрана, зверху її обшивають покрівельними матеріалами та стягують. Обов'язково всі стики попідкрашувати, щоб вони зберігали від морозу, від води, від... зберігались довше деревина. Працівники цеху вже передали 3 лазні для військових. Поміж нашою основною роботою, в проміжках часу ми виготовляємо ці сауни. На сьогоднішній день ми плануємо відправку 4-ї нашої бані сауни хлопцям на 92-гу бригаду. Вони легші за корпусні, там 100% дерево. Воно дуже сприяє тому, щоб їх можна було мобільно перевозити, скажімо так, з місця на місце, з позиції на позицію. Сконструйовані лазні таким чином, щоб їх можна було перевозити на причепі чи лафеті. Усередину встановлюється піч з камінням. Можна зробити із сухою або вологою парою. В'язка дров розігріває лазню за 1,5 години. Вона розрахована на 4 чоловіка. Це є наша маленька мобільна модель. Військові постійно просять баню, їм це ж гігієна їхня особиста. Постійно замовляємо не тільки на Волині, а де є, хто ще виготовляє. Звертаємося, збираємо кошти і передаємо. У найближчі місяці волинські майстри готуються виготовити і відправити на фронт ще 2 пересувні лазні сауни. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.